Ми з тобою ще комусь треба. Ми з тобою ще комусь треба. Начальство дзвонить до мене і до тебе. Ще тиждень і чувствуєш, вирвися то банка. Ну й сей ще ніч, бо прийшло письмо на суд із банка. Думав їм про отпуск, у тебе у голові Франція, но ми обоє забили. У нас у двірок за услуги квитанція. Не покормиме, мачку не покладеме, кіно на закачку, бо вже пустий. У шибки наші заначки, а може удержаме аборигенську моду. Най нам отключать світло, газ і воду. Уволимося, придумаємо, да що будуть галяки, та підемо у хащу. Фіглі се селим, ядно не мірігує моя тьоща. Ну добре, твоя мати, наш то їв так повно знати, що їме, у кюльку лягаємо спати. Ніч, главне, що в нас з тобою є схема, яка у швидким знакома. Коли вона дзвонить, нас не є дома. Коли вона дзвонить, нас не є дома. Ніч, главне, що у нас з тобою є схема, яка у швидким знакома. Коли вона дзвонить, нас не є дома. Нас не є дома.